Новинка літа – портативний вентилятор із зволоженням і LED-підсвічуванням. У комплекті сам прилад, USB-кабель і стильна упаковка. Підключаємо і насолоджуємось прохолодою. 3 швидкості, 6 режимів, нічник із підсвічуванням на 7 кольорів. Налийте воду або лід і отримаєте ефект міні-кондиціонера. Працює тихо, не заважає сну. Ідеально для дому, офісу чи подорожей. Стильно, компактно, функціонально. Для замовлення переходь за посиланням під відео.